Я перш за все хочу вас привітати з важливою подією у вашому житті. З першою службою Божою, яка була звершена у вашому храмі. Звершена на нашій рідній українській мові. Душа моя, Господа, хвалитиму Господа в житті моїм, співатиму вою моєму, доки живу. Не надійтеся на князів, на синів людських, в них немає спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою, в той день загинуть усі помисли його. Блажен кому боякова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого. Що створив небо і землю, море і все, що в них, він береже істину в повік, творить суд покривдженим, дає божеволодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь відносить повалених, Господь робить праведників, Господь охороняє подорожніх, сиротою вдову прийме, аж для грішників погубить. Царюватиме Господь повік, бо твій сьогодні з роду рід. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. І ця служба нам ще раз і ще раз показує правдивість тих слів, які каже апостол Павло. Бажаю сказати 5 слів мовою зрозумілою, аніж 10 тисяч слів на мові незрозумілій.